На кордоні з Румунією закарпатські митники дістали з автопанчохів майже 700 пачок контрабандних сигарет. Їх довелося виймати із покришок чотирьох коліс за допомогою ножа. Це сталося сьогодні на митному посту Дякове, що на українсько-румунському кордоні. До переміщення прихованих від митного контролю тютюнових виробів вдався 28-річний житель Закарпаття, який для перетину кордону обрав нічний час, очевидно сподіваючись на неуважність стражів кордону. Водій свідомо припаркував свій транспортний засіб Mercedes-Benz Sprinter у зелений коридор, демонструючи прочесні наміри перетнути кордон. Під час усного опитування закарпатець впевнено запевняв інспекторів, що нічого прихованого не переміщує. Однак, під час огляду автомобіля увагу митників привернули чотири колеса, які знаходилися у багажному відсіку. З'ясувалося, що в них заздалегідь були приховані тютюнові вироби, акуратно обгорнуті в поліетиленові пакети. Аби їх дістати, митникам довелось ножем розрізати гумові покришки усіх чотирьох коліс. Загалом було виявлено майже 700 пачок сигарет з фільтром без вітчизняного акцизу різних торгових марок. Коли закарпатець побачив, що встряв у халепу, то почав перекладати вину на одного знайомого, який нібито попросив його перевезти ці колеса в Чехію. Як доказ, показав, що гумові покришки не з комплектації даної іномарки. Таким чином, порушник сподівався, що уникне адмінвідповідальності. Але зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Тож відносно громадянина України задокументовано протокол. Санкції даного порушення передбачають накладення штрафу у розмірі 100% вартості предметів правопорушення з їх конфіскацією. Наразі виявлені майже 700 пачок сигарет та колеса вилучено. Справу скерують до суду.